В Очакові працює соціальний магазин, де місцеві жителі можуть купувати продукти першої необхідності значно дешевше, аніж на ринку. Це поки що перший та єдиний подібний заклад торгівлі на Миколаївщині. Ініціатором відкриття була місцева влада. В соціальному магазині реалізується близько 20 найменувань харчових продуктів за закупівельними цінами, тобто на 20% дешевше, ніж на прилавках звичайних магазинів. Тут співпрацюють з виробниками напряму. Договора на продукцию, договора с этими предприятиями, и они же, эти предприятия, нам поставляют сертификаты качества на эту продукцию. То, что это качественно, то, что это, допустим, мука высший сорт, то же самое на макароны. Ну, все открыто, все можно посмотреть, все документы у нас есть. В ассортименті магазину макаронні вироби, крупи, цукор, борошно, рослинна олія, а також хліб і пряники. Купляємо все. Хлеб и всякую продукту, что это есть. Масло, там, макароны, ну все такое. А если сравнивать с рынком, какие цены? Ну то дешевле. Я очень довольна магазином. Продавцы хорошие. Выбор. Я как-то искала пряники, честно говоря, обошла весь город, таких вкусных, как тут, нигде не нашла. Кожен покупець зможе придбати один раз на місяць кілограм пропонованого продукту та літр олії. До цього списку не входять хліб та пряники. Тут обмежень немає. До категорії осіб, які обслуговуються в соціальному магазині, входять пенсіонери непрацюючі, інваліди, потім учасники АТО, сім'ї загиблих, інваліди війни. І пенсіонери, умова для непрацюючих пенсіонерів основна – це повинна була розмір пенсії не перевищувати 1350 гривень. Продають у магазині за соціальними картками. Нині їх вже оформили понад 1200 очаківців. Всі люди мають отакі соціальні карточки міста Очакова. Тут є певна система зчитування, де людина приходить і продуктову групу першого пакету необхідності проводить і має право купити з знижкою на 20%. І попит є, бо навіть от зекономити ту гривню, 20 гривень на тому продуктовому наборі, це є доцільно. З міського бюджету виділяються кошти на відшкодування електроенергії та доставки продуктів. У майбутньому планується відкриття ще одного соціального об'єкту – їдальні, де очаківці зможуть харчуватися безкоштовно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.